Куляду щолини у органній залі обласної філармонії 10 років тому композиторка Ірина Алексійчук написала спеціально для Хмельницького муніципального камерного хору. Тоді ж відбулася прем'єра твору у цій самій залі і за участю самої мисткині. Мені дуже приємно згадувати цю подію, тому що я була присутня на декількох репетиціях, і репетиції проходили дуже весело, тому що ми задіяли тоді весь арсенал ударних інструментів, які були в хорі, і на них грали хористи. І я сама брала участь як виконавець на дуже екзотичних інструментах. Це був діджеріду, це був флексотон і варган. Ірина Алексійчук, відома сучасна українська композиторка, свого часу закінчила наше тоді ще музичне училище. Сьогодні у Хмельницький завітала на запрошення керівника хору. Вона стала спеціальною гостею концерту «Хорові паралелі Америка-Україна». Розповідає, це вперше, коли Хмельницький хор в одній програмі виконує одразу стільки її творів, вони склали ціле відділення. Емоційно різні, але усі надзвичайно потужні, від тихої молитви до драматичного, майже з вогнем співу. Голоси хористів творили різнобарвний музичний малюнок, примушуючи слухачів у залі тамувати подих. Псалом «Мій голос до Господа», духовний твір «Свят, свят, свят, Господь Саваоф», обробки балканських народних пісень з репертуару Властиміра Павловича, Царевчева Ліра, а ще кантата «Медитація», «Подих часу». Її Ірина Алексійчук написала на тексти Упанішад. Це стародавні індійські священні тексти духовні, і звучить він на мові оригіналу, тобто на санскриті, і твір складний, я дуже щаслива, що хор взявся за цю роботу, і це дуже високий рівень колективу, який зможе заспівати таку річ. Разом із творами Ірини Алексійчук у концерті прозвучали композиції Еріка Вітакера. Чому саме ці два композитори? Та тому, що, напевно, їхня творчість і їхня хорова музика заслуговує, як для мене, на особливу повагу і особливе, таке, я би сказав, визнання, тому що їхня творчість, їхня музика заворожує, їхня музика захоплює. Наразі хор готується до новорічних свят. Великий святковий концерт презентують містянам 23 січня. Будемо дивувати гарними новими, гарними старими колядками. Ну і я думаю, колядок забагато не буває. Ольга Нісмянова, Ірина Митюк. Новини міста.